Ми не завжди, на жаль, можемо знати, що зроблять інші люди, що вони зроблять. Чому, коли мені погано, я всіх відштовхую. Це нормально взагалі ставити когось в блок? Я тебе не хочу бачити, я не витримую тебе, я блокую. Є батьки, які там прям, а розкажи, що про що ви з психологом говорите. Чому взагалі мамам так важко відпустити своїх дочок? Ти не несеш відповідальності за почуття іншої людини. А ті, в кого не було партнера нарциса, мабуть, самі нарциси. Всім привіт! Я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. Простір, де ми говоримо щиро, відверто, глибоко і по-жіночному. Про речі, які болять, які надихають і змінюють. Сьогодні буде дуже емоційний епізод про те, як знайти себе, як зберегти свої кордони, як пережити втрату і як не згоріти в стосунках. І для цієї спеціальної розмови я запросила людину, яка вміє говорити про складне просто. Людина, яка з відкритою душею і просто прекрасна дівчина, психолог, терапевт Євгенія Іванова. Привіт, я тебе дуже рада бачити в себе на каналі і в себе в гостях. Привіт, Діано, дуже дякую, що ти обрала мене. І ти можеш тут до мене Женя звертатися. Я ще трошки додам про себе, що я дійсно практичний психолог, психотерапевт. Я працюю в методі транзакційного аналізу. І саме моя основна робота – це допомагати клієнтам в індивідуальному форматі. І це такий формат, коли дійсно є контакт, ти зустрічаєш людину один на один. Це схоже, як ми зараз з тобою записуємо подкаст, а тут, коли клієнт приходить, це без запису. Ще хочу додати, що я працюю як кризовий психолог, тобто в мене є інша зайнятість, я працюю в кризовому чаті, Krisenchat Ukraine, як користуючись. І це насправді дуже крута платформа, але там ми дійсно допомагаємо з такими дуже терміновими викликами. Тобто людина може написати якраз таки з втратою, коли от це трапилося, і одразу нам пишуть. І дуже непрості кейси там. Тому у мене такі дві частини, дві мої професійні ідентичності. Це психотерапевтична робота і допомога в кризових ситуаціях. Ти можеш розповісти, будь ласка, конкретно в якому методі ти працюєш і на що направлена твоя робота? Так, я працюю в методі транзакційний аналіз. Він відомий завдяки книжці Еріка Берна, і він, власне, є засновником цього методу. Книжка «Ігри, в які грають люди». І насправді в нього багато класних книжок, я тобі потім порекомендую. В нього є і про інтимні стосунки, і про те, що ми говоримо, коли ми говоримо після того, як ми сказали «привіт». І насправді транзакційний аналіз, він класний тим, що він підходить не тільки психотерапевтам, а по суті, от будь-хто прочитає книжку і вже може це використовувати. І насправді я використовую багато класних концепцій звідти. Це егостани, це психологічні ігри і життєвий сценарій. І якраз таки тут, я думаю, ми зможемо з тобою детальніше поговорити про це. От якраз як розпізнати, що людина в егостані? Що це взагалі за стан такий? Егостан, в кожного з нас є 3 егостани. Це внутрішній батько або родитель, в залежності від перекладу parent, потім дорослий і дитячий. І вони, знаєте, так динамічно змінюються одне з одним. Тобто ми можемо легко переключатися. І, наприклад, ми зараз з тобою починали, можливо, хвилюючись в такому дитячому егостані, що як це буде, якось спонтанно. Потім, наприклад, зараз я так припускаю, що ми з тобою в дорослому егостані, тому що ми тут і тепер, ми знаємо, що ми робимо. І взагалі дорослий егостан, він відповідає за поточний момент, коли ми усвідомлюємо, що з нами відбувається, і як простіше це сказати, що ми як не підтягуємо якісь поведінкові моделі не з реального моменту. Тобто ми в цей момент не вчиняємо, як, наприклад, наша мама би сказала, там, ой, а так робити не можна. А ми як тут знаходимося і контролюємо саме з потоку, ну, як поточного моменту. Я розумію, що я, можливо, трошки непросто пояснила. Зараз наведу ще один приклад. Тобто, коли я в дорослому його стані, це почуття, думки і поведінка дорослої людини, яка віддає собі звіт, скільки їй зараз років, де вона знаходиться. І в дорослому його стані я можу приймати рішення, спираючись саме на те, що відбувається. І це дуже класно вміти себе включити в дорослий стан, тому що коли ми випадаємо в дитячий його стан,
Ми можемо бути дуже емоційними і, наприклад, розгубитися. От не знаю, якщо зараз якась кризова ситуація станеться, якщо от ми з тобою такі провалимося в дітей, ми почнемо кричати: а що робити? Наприклад, якщо переключитися в родительський стан, він буде такий: так, зібралися, пішли, щось робимо. Але він не завжди теж окейний, тому що коли ми в егостані родительському, ми теж не гнучкі. Тому що, наприклад, якщо в мене була контролююча мама, вона реально скаже: всі зібралися і вийшли. А якщо в мене, і це не завжди теж потрібно. Тобто дорослий, він більш гнучкий. А можна якось контролювати цей егостан? Чи це якось підсвідомо йде перехід з дитини в батька, чи з родителя, вірніше, чи з родителя в дитину? Часто ми цього не контролюємо і не усвідомлюємо, типу випадаємо. І якраз таки один з процесів в психотерапії навчитися усвідомлювати взагалі такий початок, це як діагностика, взагалі який егостан в тебе домінуючий, де в тебе більше психічної енергії. І там, знаєш, якщо хочемо, можемо пофантазувати одне про одного, в кого більше якого стану. Тобто, по суті, ми не завжди це контролюємо, але якраз таки ми про це можемо знати, і ми можемо, як ідея класного психотерапевтичного процесу, щоб цей психічної енергії потік, він як рухався рівномірно. Тобто, наприклад, от зараз я там посміхнулася, я приключилася в дитину вільно, там я рада тебе бачити, мені прикольно з тобою. Потім я повертаюся в дорослого, і я згадую, що мені треба говорити там серйозні речі, наприклад. І якраз таки вміння усвідомлено переключатися, воно теж є. Але бувають такі ситуації, коли ми не можемо цього зробити. Наприклад, це щось стресове для нас, те, що нас лякає. Якраз таки тоді ми можемо вивалитися або внутрішню дитину, або в родителя, і як навіть не хотіти цього. Тому дуже часто в якихось таких кризових ситуаціях, стресі, не знаю, в незвичних ситуаціях люди сваряться. Тому що, от, не знаю, ми з тобою тільки що все було добре, а потім, наприклад, уявімо, що ти переключишся зараз з контролюючого родителя, ти мені скажеш: Женя, типу, все, досить говорити. І це може викликати таку як історію, типу, а що відбувається, чого ти так себе поводиш? Тому що якраз таки, як ніби коли приходить непрохано цей родитель внутрішній, це дуже може впливати на відносини, не завжди позитивно. Чи може людина самостійно розпізнати свій егостан? Так, звичайно. Звичайно, тому що, от як, можливо, я там дам посилання на певні публікації, де можна буде детальніше почитати, якщо захочете, може там під випуском залишити. Але якщо так коротко, ми вже проговорили, що, от, наприклад, в дорослому це теперішній момент, в дитині це почуття, думки і поведінки, коли ми були дітьми, тобто це такі дитячі паттерни поведінки, і це саме може бути адаптивна дитина, вільна і бунтуюча. І це можна розпізнати за певними словами, от якраз таки легкість або там впертість, якщо це бунтуюча дитина, адаптивність, коли що будемо робити, що скажеш, те й зробимо. Це можна розпізнавати. І так само, от я тільки що навела приклад контролюючого родителя, коли це встали і пішли, давайте робити. Тобто контролюючий родитель, він такий завжди директивний дуже. Але є ще й турботливий родитель. Наприклад, там: ой, давай тобі водички принесу, хочеш, я там тобою сумочку візьму, а як ти там спала? Ти одразу тут розумієш, що тут включаються нотки турботливого родителя, тобто це можна розуміти про себе, знати. Так само є тести, вони дуже прості, легкі, і, в принципі, от зараз ми навіть коли говорили, наші слухачі, слухачки могли вже подумати: так я тут в дитині там 90% свого часу перебуваю. Да. Це правда. Я навіть сама часто помічаю, що можу переходити з дитини в родителя, і частіше це не дуже класно, тому що ти, як людина, не можеш контролювати сам себе. Тобто, коли, наприклад, я дитина, мені хочеться плакати, мені хочеться кричати, мені хочеться закритися від усіх, я начебто як не сама своя, да? Начебто мною хтось якесь внутрішнє там его мною контролює. Коли я родитель, я навпаки піклуюсь більше про когось. І отут дуже важко знайти оцю грань, як поєднувати, як взагалі, можливо, чи є взагалі оця грань, коли ти можеш бути і родителем, і дитиною водночасно? Чи це взагалі неможливо, і це просто... Водночасно ні, тому що як его-стани, вони переключаються. Тобто, але от ти цікаво сказала на твоєму прикладі, що, наприклад, я тебе так почула, що ти можеш іноді провалюватися в якісь емоційні стани, коли от якраз таки це поза твоїм контролем. Тобто тобі важко потім переключитися, от як хочеться, не знаю, печалитися, там хочеться від цих закритися. І от в цьому місці якраз таки класно вміти всередині себе переключитися, наприклад, на турботливого родителя,
родителя запитати, як я можу тобі допомогти, що я можу зробити, або в дитячому його стані вже просити про свої потреби. Тобто тут, скоріше, щоб зрозуміліше було, це, знаєш, така гнучка структура, яка переключається. Тобто тут важливо вміти підхопити себе і не завалитися, там, не знаю, от якщо дитячий його стан, що там зараз хлопнути дверима, піти і закритися. І знаєш, от є люди, які, наприклад, під час сварок, там буває таке там на свята, люди зібралися за столом, все добре, потім почалася якась розмова, хтось образився, встав і пішов. І це дуже часто якраз таки людина провалилася в дитячий його стан, вона, наприклад, там на 5 хвилин вийшла, поплакала десь, повернулася вже в дорослого, наприклад. Буває, що хтось побіг, знаєте, такий, ця людина в його стані турботливого родителя. Тобто тут як ідея не в тому, щоб їх поєднати одночасно, а в тому, щоб вміти переключатися, як керувати своїми станами ось таким чином. Що взагалі тоді відбувається зі своїми особистими кордонами, коли ми переключаємося з одного стану в інший? Цікаве питання про кордон. Знаєш, от, як ти це бачиш зі свого боку? Тому що ти маєш на увазі, ну, що як вони можуть порушуватися. Так. От поясни от мені. Мені здається, дивись, наприклад, я в його стані дитина. Да? От я плачу, і я плачу, водночас я хочу підтримки якоїсь, а водночас я хочу просто, щоб мене ніхто не чіпав, і от я плачу. І деякий час люди можуть просто підходити до мене і порушувати в той час мої особисті кордони. Можливо, мені треба виплакатись саме тут і зараз. І таким чином люди приходять і порушують от мої кордони. Ну, знаєш, тут хочеться як сказати, що ми не завжди, на жаль, можемо знати, що зроблять інші люди, що вони зроблять. Ну, тобто вони дійсно, на жаль, можуть порушувати твої кордони. І тут як ідея в тому, що, наприклад, якщо ти про себе знаєш, що коли ти плачеш і провалюєшся в якісь переживання, ти не хочеш, щоб тебе чіпали, ти можеш своїм близьким про це говорити, що, наприклад, от мені треба виплакатися, мені потрібно вийти, мені потрібно побути самі, як попередження. Насправді, твій приклад дуже класний, тому що часто пари з цим приходять, що от якраз таки там дівчині, наприклад, треба вийти, виплакатися, от як ти говориш, а хлопець такий, ні, ми маємо зараз це вирішити, перестань, от, типу, от прям, от що тобі зробити, щоб ти не плакала. І виходить отут оцей конфлікт, що як людині треба час, а інша людина не може це витримати, тому що вона, наприклад, в цей момент в його стані контролюючого родителя. Типу, що тобі зробити, щоб ти заспокоїлася. І якраз таки тут ідея домовлятися. І, ну, от, коли ти говориш от про ці порушення кордонів, це, знаєш, чим більше ти підростаєш в психотерапевтичному процесі або сама. Тобто, насправді, от Ерік Берн, він взагалі казав, що не кожній людині потрібно йти в психотерапію. Можна і самостійно про себе багато чого розуміти і керувати своїми станами. Якщо ти знаєш, що тобі дійсно, коли погано, ти не хочеш, щоб хтось з тобою був, ти можеш про це попереджати. А з іншого боку, от у мене є такі клієнтські запити, коли ми якраз таки пропрацьовуємо, чому, коли мені погано, я всіх відштовхую. Тому що насправді, ну, навпаки, може бути, що це, знаєш, оцей внутрішній конфлікт. Я хочу, щоб мене взяли на ручки, але я не можу про це попросити, тому що це може бути травмуючий момент якийсь там в 3 роки, який стався. І як повертати самого себе з его-стану дитини в вже дорослого? Ну, знаєш, тут хоч, на жаль, не завжди це може виходити, тому що от якщо є потрапляння в якісь травмуючі події минулого, і ось цей приклад, знаєш, коли людина не витримує, наприклад, і розриває контакт. От, знову ж таки, приклад, не знаю, там хлопець з дівчиною зідзвонюються, і потім хлопець щось говорить таке образливе, і дівчина все, вона обриває контакт, вона кидає трубку там, або там все перериває, блокує. Оце ж дуже популярна тема в блок. Я як людина більш старшого віку. Це нормально взагалі ставити когось в блок? Я як людина старшого віку взагалі цього не розумію. Знаєш, і у мене є клієнти, які такі, ти його заблочила, потім розблочила, і ти такий, нащо? Це ж ігри. Це ігри, але з іншого боку, от я, знову ж таки, ми прояснюємо, чого ти блочиш. Ну, типу, в цей момент настільки багато гніву, що людина реально, я тебе не хочу бачити, я не витримую тебе, я блокую. І, ну, в чому конфлікт, що, наприклад, інша людина говорить, мені нестерпно, що ти мене в цей момент як відсторонюєшся від мене, відрізаєш. І це, знову ж таки, оцей конфлікт, що я хочу в моменті поговорити, а інша людина хоче мене не бачити в цей момент. І от люди просто б'ються об це. І часто якраз таки в психотерапії індивідуально вже розбирається, чому я не можу витримати контакт, чому я тікаю від близькості, коли насправді, ну, можливо, мені потрібно, щоб мене хтось пожалів, підтримав. Ну, але це може бути і глибинна робота, тому, знаєш, як тут немає такої відповіді, що дійсно завжди ти можеш сам себе підхопити. Ти, знаєш, можеш краще про себе знати. Наприклад, що в тебе є якісь тригери,
Не знаю, ну уявімо, ми зараз фантазуємо про такого уявного клієнта, що там, не знаю, вас в дитинстві батьки карали, наприклад, закривали вдома, там нікуди не випускали. І взагалі для вас, наприклад, тема покарання дітей, вона дуже сенситивна. І от, в принципі, у вас такі історії, вони можуть як флешбеки закидати в минуле, і це може бути навіть неочікувано. Ви можете знати, що, наприклад, люди, які там погано ставляться до дітей, взагалі в вашому оточенні ви їх не витримуєте. Як створювати для себе умови, щоб уникати якісь такі тригери, але все одно в терапії пропрацьовувати. Мені здається, що така дуже цікава тема, крім стосунків між партнерами двома. Стосунки з батьками. Дуже люблю. цікава тема, особливо сепарація від батьків і батьків від дітей також. Не в одну сторону ми сепаруємось. Чи багатьом взагалі важко сепаратуватись від батьків? Чи є такі проблеми і як з цим, в якому віці взагалі вони? Це дуже класне питання. Знаєш, можемо окремо подкаст про нього тільки записати, тому я постараюся тобі так тезово відповісти. Це, знаєш, взагалі проблема сепарації, вона, якби її, знаєш, якби люди легше вибудовували кордони і сепарувалися від батьків, від партнерів, від інших людей, в мене особисто і в інших моїх колег було б набагато менше клієнтів, тому що, по суті, питання симбіотичних відносин, тобто коли якраз таки хтось з батьків не відпускає свою дитину дорослу, або коли дитина не готова сепаруватися, ну це дуже, ну це знаєш, там топ-5 взагалі запитів до психологів і психотерапевтів. І відповідаючи на твоє питання, як, мені подобається така метафора мого супервізора, знаєш, розтягувати цю пуповину. Тобто, по суті, це як поступово відбувається. Тобто, підлітковий вік, він якраз таки це перший момент, коли ми тренуємося. Ну, ми не говоримо про кризу 3 років, 7 років дитячу, але ми вже говоримо саме про такі особисті кордони, коли дійсно особистість в підлітковому віці знову перезбирається. І от це перша така спроба, коли вже мені потрібні мої кордони, в мене мої друзі, я вже не погоджуюся, мамо, з твоєю точкою зору, я можу бунтувати проти тебе. Це така перша спроба. Потім пуповина знову ж таки розтягується, коли підліток підростає, наприклад, там вступає в університет, починаються відносини. І тут, знаєш, от як задача батьків відпускати, і так трошки навіть підштовхувати. А задача дітей, юнаків і потім молодих людей, тому що в мене є клієнти, яким 20, 22, 23, і багато з них живуть з батьками. Вони, по суті, є батьки, які там прям, а розкажи, що про що ви з психологом говорили, там, які втручаються, ну, які так прям, давай перекажи мені. Знову ж таки, батьки потім зляться. Це мій теж такий топ жартів, коли там вони говорять, все, там, поки цього психолога не було, в нас все було так добре. А потім цей психолог, тобто всі жартують, що там знайдуть, де моя машина припаркована, чи щось такого плану. У мене це нещодавно жарт від клієнтки, але в неї там про партнерські відносини. І тобто, ну як тут ідея в тому, що треба вміти відпускати батькам або тим, хто тримається. І треба взагалі це зрозуміти, тому що для багатьох, і що це цікаво, це не завжди є проблеми. От я тобі наведу, можливо, буде краще з прикладом. От уявімо, що приходить людина і говорить, там, не знаю, я хочу знайти партнера, хочу відносин. Там дівчина, знаєш, такий зібраний образ, там 25 років. Але вона дійсно живе з батьками, вона єдина дитина, і, по суті, вона взагалі батьків утримує разом з собою. Тобто вона взагалі, ну, як умовно, якщо вона піде, то батьки такі, а що нам робити взагалі, як ми тоді будемо на чому триматися? І ніби її партнеру просто нема де з'явитися, тому що мама, ми потім аналізуємо, у вас вже були відносини? Така, да, ну там цього мама забракувала, а цього не одобрила. І потім, коли, по суті, один з таких процесів, це вже розплутування, коли ти клієнту починаєш відзеркалювати. А подивіться, ви тут розійшлися, можливо, просто тому, що мамі він не сподобався. Людина така, можливо. І йде оце усвідомлення, ну, тобто, взагалі, психотерапія, це, знаєш, таке тренування усвідомленості. Тобто, знаєш, от ти приносиш кейс, і коли тобі простими, насправді це досить прості техніки, людина відзеркалює, там, то мама ваша там не схвалює вашого нового хлопця. І коли людина це чує, от, збоку, вона така, так, моя мама не схвалює цього хлопця. Підсвідомо це вже нахиляють цю думку тобі. І з'являється, знаєш, як актуалізується проблема. Ну, але задача моя, ну, як спеціаліста, не привносити своє, не казати, вам треба, от це ж оця я порада, з'їдьте від батьків, ваше життя зміниться. Там це була дуже популярна тема, там 20-25 років, коли там у вас щось наклеїться, з'їжджайте від батьків. Але щоб до цього дійти,
треба усвідомити, чому я хочу від них з'їхати, чому я хочу сепаруватися. А це може... Як ти думаєш, на твою думку, вірніше, як ти вважаєш, в якому віці має бути сепарація, правильна сепарація? Ну, це непросте питання, тому що, знаєш, як взагалі оці вікова періодизація, вона дуже зараз така розмита стала. І, знаєш, навіть цікаво, що як мені складно відповісти, бачиш, я починаю теж тут така грати, ну, хто як. Але якщо так серйозно, то по періодизації віковій 18 років до побачення, знаєш, це повноліття, все. Але, строго. Да, але, звичайно, потім всі ж починається оцей торг, ну, яке 18 років, ну, 20, там, мама, ну, зараз, насправді, це питання, на жаль, постає, коли батькам треба за кордон відпускати своїх дітей. Дуже, ну, там зараз більше підлітків виїжджає, наприклад, після 15 років. Але от, якщо говорити, є така класна теорія транзакційного аналізу, цикли сили. І там якраз от остання стадія, як перш ніж почнеться нова спіраль, якраз таки оця така відділення, коли людина вже спілкується зі своїми батьками як просто з іншими людьми, яких вона любить, поважає і будує знову ці відносини. Якраз таки ця стадія наступає 18 років. Чому взагалі мамам так важко відпустити своїх дочок? Мені здається, частіше мамам, тому що татусям, ну, можливо також, але мені здається, що частіше мамам дуже важко саме відпустити свою кровинку. От вона така має бути така, як я, прожити таке життя, як прожила я, навіть краще, знаєш. І вони от дуже важко налаштовуються на те, що дитина вже виросла, особливо там, коли 18, це вже повноцінний вік, коли можна дати вже свободу дитині і не контролювати кожний шаг, кожний поступок. Тебе більше цікавить саме, чому дівчат не відпускають маму? Так, чому дівчат, так. Так, це теж така тема, Чи є тут дуже якась, глибока. можливо, фізіологічна така поєднання? Саме фізіологічне не скажу тобі, але дійсно ти класно вже підсвітила, що ніби це моя проекція як мами в свою доньку, в своїх очікувань, і я хочу, щоб вона прожила якось, як, наприклад, я не прожила. Тобто я вкладаю багато очікувань в свою дитину. І насправді це стосується і так само і синів. Просто, якщо говорити про відносини мама-донька, є, до речі, дуже прикольні книжки на цю тему, я потім теж поділюся. Там, знаєш, є оцей процес, що і конкуренції певної, і, знову ж таки, проекції того, що я хочу, щоб я знаю, як краще, і як ніби хочу вкласти свій розум в тебе. І тут, знову ж таки, не завжди так буває. Іноді буває, що мама готова відпустити, але донька дуже хоче бути під крилом, щоб як мама турбувалася. Це, знаєш, от завжди є така прикольна теорія, що, наприклад, можна розділити дітей на тих, хто завжди хоче додати своїм батькам. От, може, ти помічала навіть серед своїх знайомих, які такі, я хочу заробляти більше, щоб там маму кудись звозити, щось їй показати. Є ті, хто очікує, навпаки, що батьки завжди, ну, тобто це незалежно від віку, що, типа, мама має мене ще зводити кудись, я хочу, щоб мама зі мною більше проводила часу. І є оцей такий здоровий баланс, такого здорового обміну. І тут, знову ж таки, оця штука, чому, наприклад, тобі хочеться там дати мамі щось. Чому мені хочеться? От я не розумію. Мені здається, що в мене якесь почуття провини, що якщо я, наприклад, там не повезу її на море, або там не куплю їй щось, або там в мене якесь відчуття провини, що я якась погана дитина і не піклуюсь про своїх батьків. Ну, знаєш, ми можемо з тобою зараз в цьому місці пофантазувати, що, можливо, мама тобі давала таке послання, що ти маєш її порадувати. Тобто, що ти хороша, і тільки коли ти пам'ятаєш про маму. Ну, і насправді це вкладається в виховання. Знаєш, тут теж така грань, де оця повага до батьків, а де вже така, що ти маєш все для батьків робити. І ось повертаючись, що, знаєш, як ніби це може бути така внутрішня, але, знову ж таки, я фантазую, ти там, якщо відгукується, бери, що не відгукується, не бери. Що ніби я не можу радіти, якщо я не поділюся своєю радістю, наприклад, з мамою. І тому ти можна ще, як навіть думати, так, зараз я маму кудись звожу, порадую, а потім і мені можна себе порадувати. І якщо в тебе або в когось з наших слухачів є такий механізм, ви можете отут же розуміти, а що зі мною відбувається, чому мені так важливо маму порадувати. І зазвичай там в кожного різні відповіді, але ідея в тому, що скоріше це як якесь таке дитяче рішення, що саме я маму маю зробити щасливою. І це теж в терапії пропрацьовується яким чином. Це такий дозвіл, що твоя мама окрема доросла людина.
і не ти маєш про неї турбуватися. Ти можеш робити їй подарунки на свята, ти можеш їй якось щось пропонувати, але вона відповідає за своє щастя. І якщо вона хоче подорожувати, вона може тобі, сказати тобі про це, якщо, наприклад, в неї немає можливості, вона може сама собі зробити як доросла людина. Тобто ти, бачиш, ти в цьому Я думаю, більше за неї переживаю, тому що мені здається, що вона самостійно мені про це не скаже, тому що якби і їй буде некомфортно просити. Ну як це так? Доросла людина, прошу свою дитину, знаєш там. І в той же час мені здається, що вона якби і підсвідомо очікує, тому що я вже знову ж таки доросла, можу це дозволити і собі, і їй, і не знаю, це якось таке двояке. Наступне моє питання, як зберегти оці кордони взагалі, як я маю зберегти свої і її кордони і не перемішувати їх. Мені, знаєш, нравиться такий вислів, це теж таке твердження з транзакційного аналізу, що як ти не несеш відповідальності за почуття іншої людини. І, знаєш, можна це брати як мантру. Знаєш, я зараз посміхаюся, тому що я думаю, твоя мама подивиться наш подкаст. Подивиться. І вона скаже, неправильно ти говориш. Але я так заздалегідь вибачаюся, ми просто фантазуємо і розмірковуємо про це. Але от повертаючись, що як ти не несеш відповідальність за почуття іншої людини. Які люди не несуть за мої. Так, і це теж, до речі, знаєш, як вміння якраз таки розділити ці кордони. Типу, ти можеш щось очікувати, але, наприклад, я не маю відповідати твоїм очікуванням. Так само уявімо, що там мама від тебе щось очікує, але вона може тобі про це сказати. І тут якраз таки в цей момент, коли людина говорить, ти можеш захистити свої кордони і сказати, ні, от мені це не підходить. А коли ти, вгадуєш, і тобі навіть про це не попросили, і ти вже щось розповідаєш, що тебе не запитували, ти щось вже пропонуєш, і потім таки думаєш, Боже, на що я це сказав, на що я це запропонував? То виходить, що ти сама себе таким чином заганяєш оцю пастку. Тому що, тобі потім скажуть, так ти сама запропонувала, ти сама хотіла. І так і є. Тобто, знаєш, як ідея зупиняти себе, ти можеш, умовно, в момент, коли тобі хочеться когось порадувати, запитай, що зі мною зараз відбувається. Чи не рятую я когось в цей момент. А якщо рятую? Знову ж таки, навіщо? чому? Да. Ти класно, знову ж таки, сказала про те, що а якщо рятую? Тому що це, знаєш, можна одразу так перестрибнути про трикутники, про трикутник Карпмана, він як трикутник невдахи називається ще, там, де оце жертва, переслідувач і рятівник. І якраз така оця історія, що я хочу всіх порадувати, принести щастя, я за мир у всьому світі, це знову ж таки оця історія рятівника. І кожен раз, коли ти хочеш комусь допомогти і підтримати, це нормально допомагати. Але, по-перше, пропонуй, запитуй. І, знаєш, теж такий антидот, ти можеш відмовляти. Типу, умовно, я тобі скажу, Діана, а позич мені свою сукню, вона мені так подобається. І ти в цьому місці можеш сказати, ні, я там особисті речі не позичаю. Розумієш? І це ок, і я переживу це. Як казати це ні, як навчитись казати людям ні. Наступне, це так, риторичне питання. Ні, це насправді, ти знаєш, хочу сказати, тренуватися. Тому що і тренуватися, і спостерігати, що інші люди не руйнуються. Тому що, знову ж таки, оця моя думка про те, що ми рятуємо інших людей. Тому що тобі здається, що відмовляючи мені, ніби я не витримаю відмови. Не знаю, я не переживу того, що ти мені відмовляєш. Але ідея в тому, що ти можеш комусь сказати ні, перевірити, що людина нормально справилася, пішла собі, купила сукню, наприклад. Так само, що уявімо, що я розсержуся на тебе. І в цьому місці ти можеш витримати гнів. Насправді, знаєш, і ти так само можеш прислухатися, що тебе більше лякає, що людина на тебе розізлиться, що вона подумає, що ти погана, що вона почне тебе звинувачувати. Але дуже часто це твої фантазії. А з іншого боку, якщо людина почне на тебе нападати, ти скажеш, так, подожди, а що відбувається? Чого на мене зараз нападаєш? Розумієш? І оце і починаються кордони. Але класне питання думати, знаєш, чому я це зараз пропоную? Чому я йду на випередження? Знаєш, як ніби вибачаюся одразу, не знаю, щось пропоную. Почекай. Знаєш, люди, які такі сидять, вони дають простору розгорнутися, вони там в виграші дуже часто потім залишаються. Дуже часто хочеться рятувати цей світ, всім допомагати, бути доброю, всім корисною, але чи шкоджу я собі в цей час? Скоріш за все, що так, тому що...
Ну, тут залежить, знову ж таки, як ти себе почуваєш після цього, але певною мірою є свої розплати. От, знаєш, от я тут хочу познайомитися ще з однією концепцією в транзакційному аналізі, це психологічні ігри. Ну, і от якраз таки оцей приклад трикутника, це приклад психологічної гри. І відповідаючи на твоє питання, чи шкодиш ти собі, коли ти когось рятуєш, комусь намагаєшся там зробити цей світ краще, я так зараз слабкі умовні показую, тому що це знову ж таки наші фантазії, що ми там комусь допомагаємо. І в будь-якій психологічній грі є розплата. І розплата дуже часто це якісь неприємні почуття. І знову ж таки, ви можете для себе розуміти, якщо я часто переживаю одне знайоме собі почуття, або в мене часто буває одна знайома думка мені, це може бути теж індикатором, те, що я граю в ігри. Тобто, умовно, уявімо, там, знову ж таки, я там безкоштовно готова працювати, рятую всіх. І потім, коли мені не дякують, я така думаю, так, мене знецінюють, я нікому не потрібна, не знаю, мене не люблять. І якщо ці почуття людина часто ловить на собі, це може говорити про те, що вона себе запрошує в такі процеси, в такі ігри, де в ітогі розплата, типу, я знала, що мені ніхто не подякує, як завжди. І оця штука, як завжди я знала, знаєш, тут же я вже не рятую, я вже жертва. Типу, всі такі невдячні, вони всі такі погані. Це вже стан дитини? Ну, ми зараз, знаєш, це іншими концепціями. Типу, це скоріше роль в трикутнику, тобто, знову ж таки, це теж оця гнучка структура, що я можу зайти в трикутник і пограти з рятівника, але дуже часто потім рятівник стає жертвою, тому що я ж такий хороший, а мені навіть не подякували. Я про всіх турбувався, я там, не знаю, я про всіх думаю, там, збираю в компанії гроші на подарунки, а коли в мене був день народження, ніхто мені не додумався заказати подарунок, який я хочу, не запитав. І отут в цьому моменті я вже жертва. А потім я переслідувач, і я йду до своїх колег і кажу, типу, чого я вам всім тут купувала, а ви ні. І от якраз така, знаєш, по трикутничку ми пробіглися. Якийсь замкнутий трикутник. Да. Ну, ідея в тому, і знаєш, там є ще, не пам'ятаю, з якої книжки по транзакційному аналізі, є ілюстрація, що, наприклад, от є люди, які грають, от, наприклад, в організаціях. Оцей приклад, це більш таки з організації. А є спостерігачі, які такі збоку сидять, і такі, давайте, а ну-ка, давайте посваріться, давайте розборки. Тобто є люди, які не грають ці ігри, вони так збоку стоять і спостерігають. Наступний буде таке важливе, актуальне питання. Мабуть, в кожної дівчини, можливо, мені здається, 70% з моєго близького кола був партнер-нарцис. Хто взагалі такі нарциси? Як їх розпізнати і які редфлаги ми можемо собі помітити? Знаєш, тут хочеться пожартувати, а ті, в кого не було партнера-нарциса, мабуть, самі нарциси. Або ви були цим партнером нарцисичним, який щось робив неприємне. Але це жарт, насправді буває таке. Ти знаєш, насправді ти так говорилася, дійсно не в кожної людини є досвід таких відносин. Тому що якщо ми говоримо дійсно про нарцисів як таке прям визначення клінічне, це люди дуже непрості, і після стосунків з такими людьми дуже боляче виходити. Але якщо говорити про таку, знаєш, як не клінічну картину, а певні тенденції в особистості, тобто такі, які притаманні нарцисам, тобто таку егоцентрованість, відсутність емпатії або такий дуже низький рівень до емпатії, до співчуття, здатності, то тут таких відносин багато. І от мені одразу хочеться порекомендувати фільм, якщо не дивилися, з Вінсаном Касселем «Мій король» він називається, і він їй на початку говорить: я король, там, не знаю, там, типу, або, коротше, король подонків, він якось так говорить, і він її, по суті, на початку фільму попереджає, що їй буде боляче. І в цьому і прикол, що нормальна дуже... стратегія. Да, ну, і цей фільм називається «Мій король», ну, там, знаєш, це такий підтекст. Але ідея в чому? Чому попадаємося? Тому що тут, знову ж таки, мені хочеться на прикладі психологічних ігор, що це такі партнери, вони дають гачки. І ви можете теж розуміти, а де мій гачок? Зазвичай гачок для які дівчата, які жінки на такі стосунки ведуться, які хочуть тепла, які хочуть уваги, які хочуть, щоб їх оточували, от як оцих повітряні... кружили оці повітряні замки. І в чому взагалі оця пастка такого умовного нарциса, що вони спочатку такі, там, Діана, Боже, ти моя принцеса, я не можу з тебе відвести погляд. Вони дають таку, знаєш, екстра порцію дофамінову, що людина просто тоне, їй так класно, вона просто купається в цьому коханні. Потім в якийсь момент він перестає це давати,
знаєш, от як дозу. І людина настільки хоче знову це отримати, що вона готова терпіти його якісь там зради, йогось образи. І потім, ну, і це, по суті, ці емоційні гойдалки. Тобто партнер розуміє, що зараз, якщо я її буду продовжувати так травити, вона піде. Тому я дам трошки тепла. І, по суті, як ніби утримує в цих відносинах оця гра, типу, оцей гачок, те, що я пам'ятаю, як це було на початку. Не знаю, він мені дарував такі подарунки, він мені про мене так турбувався, і я сподіваюся, що це буде знову. І оцей гачок він трошки дав тепла, забрав, і він і тримає. І тут як ідея в тому, ну як по суті зрозуміти, що я хочу знову, щоб мене кружили, зрозуміти, що ця людина цього не дасть, і піти. Але насправді, якщо ми говоримо про таких маніпулюючих партнерів, вони дуже класно це розуміють і вони не відпускають. І, знову ж таки, це інший топ-3 запитів. Як вибратися з таких відносин? Нарцис взагалі знає, що він нарцис, чи він навіть не підозрює? Не завжди, так. Тобто, як, знаєте, він може, як я сказала, що ця здатність, низька здатність до емпатії, ну, тому що, по суті, їм пофіг, от, грубо кажучи. Їм все одно, що тобі погано, що ти страждаєш. І коли він знає, що він нарцис, то він... Робить це навмисно, ні? Мені здається, це якась психологічна травма просто в людини. Ця маніпуляція якимось, це точно якась психологічна травма. Давай, от ми в цьому місці, ми знову ж таки проговорили, що нарцис ми узагальнюємо. Тобто це не клінічний термін, ми називаємо такий, як, знаєш, типаж партнерів, і це можуть насправді бути і жінки, і чоловіки. Це такий типаж партнерів, які дійсно не співчувають, вони не думають про почуття іншої людини, вони можуть маніпулювати, використовувати. По суті, для них стосунки – це спосіб отримувати свої якісь вигоди, погладжування. І тут, знаєш, воно буває по-різному. Типу, що хтось усвідомлює, хтось ні, але ідея в тому, що вони дійсно розігрують як дуже класно цю карту. От в транзактному аналізі такий аналог такого нарциса є люди з таким типом адаптації, як антисоціал. Тобто це така адаптація, яка дозволяє їм виживати. Тобто, от як ти говориш, це дитяча травма. Тобто таким чином це діти, які, наприклад, пережили розлучення батьків, умовно, не прив'язуємося, не всі. Тобто ми як такий загальний портрет. Це діти, яких в дитинстві якимось чином вони пережили втрату, зраду, ну тобто там, їх кидали батьки. І як в них є таке дитяче рішення, що я перший кину, щоб мене не кинули замість, щоб мене першим не покинули. І знову ж таки, це така адаптація, яка дозволяє, такою класною, як мовою для клієнтів, ми це називаємо очаровуючий маніпулятор. Тобто він так тебе захоплює, і він дійсно вміє сказати, знаєте, такі люди, вони класно розуміють ключики до людей. Тобто, умовно, вони бачать, що, наприклад, не знаю, там, Діана, тобі потрібні компліменти, ти любиш, от тобі не вистачило цього. І вони реально туди дають це погладжування, і ти такий, вау, така людина, вона просто шикарна. Але, знову ж таки, проблема таких антисоціалів в тому, що вони її використовують і йдуть. Да. Просто це так, мені здається, після таких людей, коли ти з ними контактуєш, коли чіпляєшся на оцей гачок, це така травма. Це так потім після цього боляче виходить. Тому що реально тебе маніпулюють. І треба якось відразу, мені здається, розпізнавати це на початку стосунків. І ти знаєш, от це маніпулюють, і от тут хочеться ще додати, використовують. І це дуже боляче і неприємно потім зрозуміти, що тебе використали. І, знову ж таки, як ключі, відносини з такою людиною взагалі не просто йти, і тут треба, так, знаєш, подумати, чи варто це взагалі робити. Якщо ми говоримо, знаєш, просто про рівень комунікації, такі люди зустрічаються, звичайно. І ти як маєш усвідомлювати, що, наприклад, людина зараз тебе, правда, як намагається закрутити, знаєш, так, закохати в себе. І ти зупиняєш себе в цьому місці. Або ти можеш казати, він використає мене, я використаю його. Типу, послуга за послугу. Таким чином. Зрозуміло. Ще одна також важлива, я вважаю, і актуальна тема – це втрата близької людини під час війни. Як взагалі справлятися з такою ситуацією? Як не розвалитися всередині і як не втратити себе самостійно? Так, я так навіть перелаштовуюся на цю тему. От як, знову ж таки, хочеться переключитися, тому що говорити про втрату, про травму непросто. Тут, знаєш, не хочеться, щоб... От я бачу від своїх колег і просто від людей, в кого в оточенні хтось когось втратив, а зараз це дуже багато, що такий найбільший страх – це поранити людину
іншу і сказати щось не те, зробити щось не те, проявитися якось не так. І тому, от знаєш, от перший крок це, якщо у вас в оточенні є люди, хто втратили, не боятися таких людей. Тобто, якщо, наприклад, в вашому оточенні хтось втратив близьку людину, бути з нею в контакті. Тому що оцей страх, що я якось ображу, він дуже зупиняє. Говорячи про людей, які пережили втрату, тут, знаєш, хочеться сказати, що шукайте все одно підтримки. І другий момент, що роботу горя, на жаль, ніхто крім вас не зробить. Тобто все одно, коли людина втрачає рідну людину, чоловіка, родичів, все одно це треба відгорювати. І як основне послання, що дозволяйте собі це проживати. По суті, це мінімум рік. От, знову ж таки, про такі кордони, що рік відводиться на проживання горя і втрати. Тому що це те, що перевертає життя. І хочеться сказати, що тут, як, на жаль, ніхто за вас цього не зможе зробити. Ти кажеш шукати підтримки. Як саме розповідати людям, ділитися зі всіма своїм горем? Чи є якийсь інший спосіб повідомити про це? І взагалі шукати підтримки, я вважаю, що це дуже важко, тому що людина, можливо, мені, не знаю, так, але мені здається, що людина в цей час повністю закривається від усього світу і просто не може навіть говорити. Особливо, коли це надзвичайно близька людина, кохана людина, і коли відбувається оця втрата саме, то стіна падає, майбутнього немає, і в цей час тобі треба ця підтримка, це 100% необхідно. Як саме її шукати, чи просити, чи кричати? Просто як себе вести в таких ситуаціях? Знаєш, тут важливо, щоб поруч хоч хтось був, хто знає про цю втрату. І тут я скоріше більше звертаюся до тих людей, в кого в оточенні є хтось, хто когось втратив, щоб от як не боятися пропонувати і бути поруч. Тому що дійсно, от як ти говориш, людина, яка переживає втрату, вона може закритися, вона може взагалі хоче втікнути і не бути поруч ні з ким в контакті. Але насправді це буває зачасту от в перший етап проживання горя, коли є заперечення, коли взагалі як це такий може бути шоковий стан, потім таке неприйняття дуже сильне, коли, знаєш, от як ніби навіть не говори мені цього, я не хочу цього чути. Йде таке відштовхування. І от ти говориш, як попросити про цю допомогу в моменті, тут... Це просто треба озвучувати. І це дуже важко, тому що треба відкрити, я вибачаю за таке суворе висловлювання, відкрити рот і сказати про це, коли в тебе стоїть комок в горлі, і це дуже важко. І деякі люди просто бояться, не те, що бояться, їм страшно навіть говорити і проговорювати це вслух. Знаєш, я би тут пропонувала шукати професійну допомогу. І знову ж таки, так як у нас зараз в країні повномасштабна війна, зараз є фонди, є сервіси. Знову ж таки, от я про Кризінчат Україн, про яке я говорила, що там можна безкоштовно написати, тому що дуже часто тут питання і не тільки про гроші, а про те, що людина, от потрібно це зараз. От не знаю, мені потрібен психолог, людина, яка мене вислухає прямо в моменті. І тут знову ж таки, я більше звертаюся до людей з оточення, тому що людина, яка страждає, от ти говориш правильно, треба попросити. Але іноді немає на це сил і енергії. І людина, як, знаєш, така стає закрита, астенічно, тобто в неї, як немає на це сили. І тому скоріше тут ви можете збоку пропонувати, написати, кудись подзвонити, говорити постійно «я поруч». І от скоріше мій посил про те, що як сказати принаймні одній людині. І можна, знаєте, як навіть такий, як подати сигнал СОС. Ти знаєш, мені дуже погано, і я не буду, можливо, більше просити. Мені потрібно, щоб зараз ти був поруч. Або скажи іншим, щоб вони про мене запитали. Але, на жаль, деякі люди, вони просто не знають, що сказати в цей момент. Тобто вони, ти знаєш, можуть навіть просто, знаючи про втрату когось, можуть навіть просто мовчати про себе і думати, що краще нічого не говорити, ніж знаходити якісь слова підтримки. І іноді це також навіть не дуже приємно, тому що людина знає, а підтримати не може, тому що не знають, як правильно звернутися, як правильно знайти оці слова підтримки, як правильно висловлювати їх. По-перше, все одно бути в контакті.
Тобто, от як я сказала, не боятися. Тому що ви не зробите гірше людині, запитавши в неї, як ти, або запропонувавши, давай про це поговоримо. Ну, насправді, ви не зробите гірше, людина вже втратила, вона переживає зараз втрату чогось, що ваше питання в її світі втрати, воно не порушить. Тут, знову ж таки, хочеться підтримати про те, що не бійтеся цього контакту. Другий момент, от ти важливо підсвітила, що є люди, які думають, краще я не буду запитувати. Типу, я буду. Але тут важливо, щоб це не було замовчуванням. Знаєш, от як ніби, уявімо, не знаю, от що ми колеги, і я знаю, що в моєї колеги загинув чоловік от нещодавно. І з одного боку, як ніби це добре, що людина може прийти на роботу і бути в звичному оточенні, але з іншого боку, якщо я не подам виду, що я знаю, я не скажу, і я не буду запитувати, а як ти, хочеш про це поговорити, пропонувати, це може бути теж тим, що уникається. Ну, тобто, як ніби, ой, а ми всі і забули. І людина справді, знаєте, знову ж таки, в картині світу людини, яка проживає втрату, для неї місяць це не пройшов час. Для людей зі сторони, вони такі, вже минув місяць, ніби має все бути нормально. Тому тут я теж як закликаю тих, хто знає, що в вашому оточенні є люди, які переживають втрату, і люди і через півроку, і через рік, вони все одно ще проживають цю втрату. І ви можете пропонувати, ви можете запитувати. От знову ж таки, наприклад, я можу запитати ти як? І в цей момент людина може сказати, все нормально, я не хочу про це говорити. І можна сказати, але я буду поруч, якщо ти захочеш, я завжди з тобою готовий поговорити. Коли людина знає про втрату колеги, близького, будь-якої, навіть просто знайомої, сусідки якоїсь, то важливо просто запитати, як ти. Не потрібно нав'язуватись, не потрібно, не знаю, лізти своїми порадами, казати, це все пройде, це все забудеться, треба час, треба те-то, сето, ти переживеш, ти сильний. Це слова підтримки, але просто запитати, як ти, це буде просто навіть достатньо, і я думаю, це вже просто найкраща підтримка. Ти не нав'язуєшся, але в той же час і піклуєшся, тобто ти переживаєш. Оці слова, знаєш, вони часто сприймаються людиною як знецінення. Знову ж таки, ми не можемо знати, як нас почує інша людина. Для когось оці слова з часом стане легше, час лікує, комусь ці слова нормально відгукнуться, когось вони можуть роздратувати. Це теж дуже залежить, яку стадію зараз проживає людина, стадію горя. Тому що якщо це буде, наприклад, стадія злості, є така концепція цікава, її запропонувала теж психотерапевт, вона Маргарет Кюблер-Росс, вона так описала це як петля втрати. І якщо, наприклад, на цій стадії дає гнів, то людина в цей момент може дуже розізлитися. І я думаю, що, знову ж таки, сказавши це, я ніяк не додала сміливості тим людям, які переживають, як підійти. Але, знову ж таки, не бійтесь, людина може розізлитися на вас. Але ви з цим справитеся. Тут, скоріше, от моє запрошення, не бійтеся бути в контакті з людьми, які проживають втрату. Тим більше, що зараз багато людей переживають цю втрату. Як повернутися до себе після втрати? Як почати жити заново? Я думала про це питання, тому що я працюю з людьми, які проживають втрату. І тут, знову ж таки, потрібно спочатку, я вже так, на прикладі клієнтської роботи, що спочатку клієнтові потрібно дати простір відгорювати, тому що дуже часто в звичному житті немає цієї можливості. Тобто, наприклад, загинув чоловік, всі поспівчували, в соцмережах підтримали, поговорили про це, але минає, по суті, як 9 днів, 40 днів, і потім як воно стихає, оця і хвиля підтримки, і як ніби людина вже думає, скільки я можу плакати, мені не можна плакати. І якраз таки оцей простір давати людині проживати втрату, це дуже важливо. І взагалі, хочу знову ж таки сказати, що плакати при втраті це дуже важливо і це дуже потрібно, тому що це потрібно перепрожити. Ти запитувала, як почати повернутися до себе. Кожна людина якось може для себе це відчути. Постають питання, чи віддавати речі цієї людини. Є питання з документами. І, до речі, такі формальні моменти, як я сказала, що 40 днів, потім річниця, оця роковина, як людини рік немає, це як межа, такий рубіж, де людина як така вже пройшов рік, і ніби
Це не значить, що все не болить. Але от як дійсно людина починає відновлюватися, але хтось починає раніше, я ж кажу, віддавати речі, якісь такі документальні питання вирішувати. Хтось для себе приймає рішення, що він не готовий ще відпустити. Знаєш, це дуже такий індивідуальний момент. І тут хочеться сказати, що не завжди людина втрачає себе. Їй може просто, знаєш, як затопити горе, але насправді тут як хочеться звернутися до людей, які переживають втрату, що ви є, все одно ви є, і ви повернетесь до себе. Просто зараз, знаєш, як це горе, воно хвилею накотило, але з часом море заспокоїться, якось і стане легше. Час лікує чи люди лікують? Я думаю, і те, насправді. Так. Але час потрібен. От знаєш, от в роботі з горем, це точно не можна сподіватися, що людина це швидко пройде. Ніяк. Тут просто, знаєш, ще важлива штука, щоб людина дозволила собі це проживати. Тому що хтось запаковує цю печаль, і потім проходять навіть роки, а людина досі страждає. Тепер давай повернемось, мабуть, до мотивації, тому що це також питання, яке постає після того, як знайти себе, після втрати. Як навчитись слухати себе, як змотивувати себе і зрозуміти, що я насправді хочу? От, значить, дуже важко? Такий, оце поворот на 360 градусів. Насправді, ти знаєш, я... Чому? Давай я, може, поясню конкретніше, що я маю на увазі. Тому що після втрати, після таких, навіть після надскладних ситуацій, приїзд, щось нове, зміна партнерів, знову ж таки, зміна роботи, це трішечки пригнічує стан, такий вводить тебе в депресуху таку класну. І тобі треба знайти себе, змотивувати, підняти, повірити в себе. От просто простими словами поясни, де знайти ці сили і що допомагає взагалі в таких ситуаціях. Спробую простими словами. Ти можеш. Почну з непростих слів. От ти, знову ж таки, так цікаво підмітила, що такими подіями важкими і стресовими вони можуть бути і переїзд, знову ж таки, через повномасштабну війну, скільки людей вимушено переїхали кудись, повністю змінили і почали своє життя з нуля спочатку. І є така шкала стресова Холмса-Рея, і вони якраз таки прирівнюють, звичайно, коли втрата, про яку ми говорили раніше, це 100 балів, тобто це найвища шкала стресу, який людина переживає, але так само там може 95 або 90 балів. От якраз таки переїзд, зміна, така, знаєш, на парадигми, що людина починає все спочатку. Так само розлучення або, от як розлучення після, я так точно не скажу, може після 5 років вже теж прирівнюється до такої втрати, і теж це як 100-бальний стрес. Дійсно, після того, як людина переживає такий 100-бальний стрес, їй взагалі потрібні сили для того, щоб піднятися і взагалі зробити рух, якісь рухи почати робити. І знаєш, як проста відповідь – почніть. Тобто ідея, і це насправді такі поведінкові механізми, як боротися із депресивними станами. Почати фізичну активність, почати соціальну активність, потрібен хороший сон, вдячність, теж така важлива штука. Собі чи комусь? Всім. В цьому світі. Ми любимо всіх. Да, знаєш, як почати з вдячності. Тобто це такі кроки, от вони дуже прості, знову ж таки, спілкування, фізична активність, сон і вдячність. І туди ще можна додати діяльність, яка вам подобається. Але, знаєш, треба почати. От насправді треба почати. Це, я люблю цей приклад як з пробіжкою. Тобто вам може бути важко, ви такі, боже, я втомлений, я не хочу. Але в чому прикол, що коли ти йдеш на пробіжку, після неї, це перевірено, раніше я багато бігала, ти дійсно повертаєшся, ти себе краще почуваєш. Тобто, якби ви не вийшли на пробіжку, ви би по ітогу почували би себе гірше. І тут така теж як tricky point, тому що нам здається, боже, я зараз витрачу сили і все. Але насправді, коли ти починаєш робити якісь фізичні вправи, в тебе як виробляються дофамін, серотонін, і ти почуваєш себе краще. Тому, по суті, як хочеться сказати, ця концепція маленьких кроків, вона дійсно працює. І ще, знаєш, як хочеться додати, що якісь, це мій такий власний погляд, шукати ком'юніті, підтримку, тобто шукати людей, які будуть надихати. І взагалі у нас є така потреба приналежати до груп, до людей, і дуже часто з таких станів допомагають вийти саме якісь групи підтримки. Знову ж таки, зараз
На мій погляд, в цьому плані ми як нація дуже круті, тому що зараз багато об'єднань, дуже багато різних ком'юніті, які допомагають людям адаптуватися, реабілітуватися. І знову ж таки, от я сказала про спорт, це так само можна знайти собі біговий клуб, почати бігати на світанку. І теж називається рубрика «Банальні рекомендації». Але, знаєш, от як немає нічого як більш дієвого, ніж просте, насправді. Знаєш, от серйозно, почніть бігати. Яку б річ ти порадила кожній жінці, яка зараз в пошуку себе? Ну, це, знову ж таки, це вже я рекомендую. Я вже рекомендую це як і від себе, власне, як я це бачу, і як спеціаліст. Насправді, мені дуже, от я би сказала, що я декілька речей рекомендую. Знаєш, одну, я не людина, яка зупиняється на чомусь одному. А я би порекомендувала читати, насправді. Тобто, ну, на мій погляд, взагалі, коли ти отримуєш доступ до інформації, ти розчакловуєшся. Ти розчакловуєшся від цієї невпевненості в собі, від проблем. Тому що коли в тебе є от з чого вибирати, ти щось дізнаєшся, тобі стає легше. І взагалі, на мій погляд, книжки, це може бути як научпоп, якась така наукова література, але більш розважальна, і художня література – це дуже класний спосіб, як, знову ж таки, вибратися і знайти поведінкові моделі. От я люблю таку вправу, я даю клієнтам її в роботі, відповідно своєї статі, наприклад, виписати 5 постатей з вашого, не обов'язково саме знайомих вам, просто з вашого оточення, навіть це можуть бути незнайомі вам люди, але відомі, хто вас надихає. І от виписати ці 5 фігур, написати їх і потім проаналізувати, а що саме мене в них надихає. Тому що це, якщо ми їх обираємо, ну чомусь, наприклад, там хтось обирає цих фігур, хтось цих, чому, значить, вам там щось відгукується, і ви можете на це спиратися. Тобто, знову ж таки, знайдіть ту модель поведінки, яка вам подобається. Але з іншого боку, тут хочу сказати, все одно орієнтуйтеся на себе, тобто розвивайте щось в собі. І ще в мене була думка, знаєш, якщо однією фразою відповісти, що почніть знайомитися з собою і скажіть, що я важлива. От знаєте, от прям хочеться знову ж таки звернутися до тих, хто нас слухає, і сказати, що ви можете дозволяти собі відчувати всі свої почуття, ви можете відчувати свої потреби і дозволяти собі саме сказати, що мої почуття і мої потреби важливі. І в цей момент, коли ти розвертаєшся до себе, стає краще. Це про любов про себе. До себе. Це про любов до себе. Знову, знаєш, така. І ми знову в точці, що полюби себе. Насправді, знаєш, да, але от якщо так обертатись на те, що ми з тобою сьогодні проговорили, це, знаєш, ідея в тому, що я фокусуюся на собі. Але це не про егоїзм, а про здоров'я, про те, що я якраз таки не порушую чужі кордони, намагаючись когось полагодити або врятувати. Я не намагаюся як вгадати, що хоче інша людина, її порадувати. Я запитую себе, а що я можу робити для себе. І в цьому місці починається класна історія, тому що я вже працюю для себе, я радую себе. От я дуже люблю цю фразу, мені її часто говорить мій психотерапевт, що ти можеш радувати себе замість інших людей. І насправді це дуже така сильна історія, тому що ну, почніть, от порадуйте себе. І якщо кожен буде радувати себе і турбуватися про себе, то нам і не потрібно буде думати, Боже, там хтось нещасний. Мабуть, це буде останнє питання на сьогодні і найголовніше. Про що ти мрієш, щоб жінки говорили вголос? Прям озвучували це. Я, знаєш, от мрію, це таке прям дуже відповідально звучить, але насправді я мрію, ну, я б хотіла, я б сказала так, що я б хотіла, щоб взагалі жінки більше собі дозволяли говорити про себе, про свої потреби і про те, що вони важливі. Тому що, знову ж таки, в моїй практиці я бачу, що дуже багато жінок погоджуються на якісь стосунки, тому що вони думають, що кращих не буде. Вони погоджуються на якісь замінники того, що вони б хотіли, тому що їм здається, що ну, нічого не зміниться. І знаєш, от я поки тобі відповідаю, в мене ще така виникла думка, що насправді, щоб вони говорили про те, що їм не подобається, що їм подобається. Як, знаєш, згадуємо цей класний, добрий фільм «Чого хочуть жінки», да? Там їх багато. Да. Тому що насправді, знаєш, от я дуже часто
це чую від клієнтів, типу, а навіщо я буду про це йому говорити від клієнток? Він все одно не зробить так, як я хочу. Він все одно проігнорує, він все одно мене не почує. І ось тут якраз таки починається знову ж таки зміни, коли я скажу, та людина може не відреагувати. Знову ж таки, я не знаю, як ти відреагуєш на те, що я скажу. Але коли я скажу, ти знаєш, мені не подобається, коли ти там не дзвониш мені, ігноруєш і не відповідаєш, і навіть ця людина нічого не скаже. Проігнорує знову. Але в цей момент я вже себе не ігнорую. Я кажу, що мені це не окей. А після цього, насправді, коли я вже про це скажу, я вже готова змінювати щось в своєму житті і, можливо, змінювати партнера, наприклад. Женя, мені було дуже цікаво сьогодні з тобою. Я тобі дуже вдячна за твою відвертість, за твою щирість, за твою професійність. Я сподіваюся, це був як терапевтична сесія була для деяких людей, тому що дійсно хочеться піднімати такі важливі теми, говорити, допомагати людям. Можливо, у когось немає можливості працювати з власним індивідуальним психологом, тому нехай цей подкаст надихне кожного, кожну. І дякую вам, що дивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати ваше враження в коментарях і підписатися на мій канал, тому що на моєму каналі ми розпаковуємо це життя разом. Дякую і до наступних зустрічей.